Ангела Меркель стала людиною року за версією британського часопису The Times. Її назвали жінкою, що потрібна нам у світі повному небезпечних чоловіків. Редактори видання пояснюють, звання головної людини року канцлеру присудили за центральну роль в збереженні європейської стабільності. Мегляв Меркель проявила себе як незамінний посередник, коли стосунки Сходу і Заходу почали загострюватись, а світ опинився під загрозою найбільшої геополітичної кризи з часів Холодної війни.